На першому після війни засіданні громадської ради з розвитку міста зібралось 9 людей. І тему для обговорення обрали начебто просту, але з іншого боку складну для реалізації, особливо зараз. Транспортне забезпечення Славутича. Під лежачий камінь вода не тече. Перше, друге, вони сьогодні незалежні. В президента руки до них не дійдуть. В «Укравтодора» він своїми займається там питаннями кожного дня по 10-15 доручень дають, і вони не можуть нічого робити. Тому що це дуже складні інженерні споруди. Але ми сьогодні, от мета яка, трошки послухати, Віктор Васильович, як ваше бачення, що ви робите для транспортного сполучення, як славутичани можуть добратися до Чернігова, до Києва, і що ми побачимо в перспективі, маючи на увазі, що ми з вами мали практично все, в тому числі, згадали з Юрієм Кириличем останнє, це аеропорт Чернігов. Я отримував сертифікат Міжнародної школи бізнесу у 91-му році в Ялті, а летів я в Ялту із Чернігівського аеропорта як 40. Розмовляли про всі види транспорту і на сьогоднішній день, і на перспективу. Маючи на увазі, що будь-які варіанти, будь-які мрії, вони обов'язково можуть бути здійсненими. Славутичі, мій, живу з тобою і в тобі, народжую далекоглядні мрії. А чи збудуться вони? Так, бо виписані в добрі надії і безмежній вірі. І скажіть, що це не так. Про головні проблеми у вирішенні цих питань виступив перший заступник міського голови Віктор Шевченко. До ямкового ремонту місто готується, але ми будемо не в першій черзі. Чернігів асфальтобетону потребує більше. А ось що стосується міжміських сполучень, Славутич, Чернігів? На сьогодні ми маємо 4 рейси з Славутича до Чернігова і 4 в зворотньому напрямку. З 25 числа в четвер буде додано ще по два маршрути і Славутича на Чернігів, і з Чернігова на Славутич. То в четвер буде 6 відправлень із Славутича до Чернігова. 6.00, 8.30, 9.45, 15.40, 17.00 і 18.00. Це може так, попередній запис за телефоном. І з Чернігова 6.30, 7.00, 7.45, 12.40, 16.00 і 19.45. Вони будуть, два із них, це Славутичський перевізник, який з четверга почне здійснювати перевезення, будуть підлаштовані під пасажирський рейс залізницею Чернігів-Київ. Це рейси 6.00 із Славутича, 18.00 із Славутича. Дуже маємо таке велике сподівання, хоча нам обіцяли до десь 10-15 червня відновити цей рух, але дуже ми маємо таке сподівання, що до дня міста, можливо, це вдасться зробити до дня міста. І також мова йде про Інтерсіті, продовження руху до Славутича. І щодо прямого автобусного сполучення з Києвом. На найближчу перспективу не передбачається відновлення автобусного цього маршруту, оскільки сам стан цього маршруту, а саме дорогу, автомобільної дороги, по якій сьогодні можна Славутича дістатись до міста Києва, він в такому досить критичному стані знаходиться, і перевізники не планують відновлення цього руху. Тобто, можливо, лише автомобільним транспортом за маршрутами із Славутича до Кіїнки, із Кіїнки до Карпиловки, перехрестя, там де на Десну і на Остер. Далі на Остер, Козелець, і виїжджаємо на цю автодорогу Чернігів-Київ. А відновлення мосту в Шестовиці? Відновлення самого мосту в найближчий час не планується, але є плани щодо наведення понтонної переправи, але сьогодні ми маємо досить високий рівень води, що поки що ці плани в реалізації стримує.
Але такі наміри є, тому що по тій дорозі щодо Карпиловка-Остер і Чернігів здійснює всі перевезення також цією автомобільною дорогою. По доставці персоналу ЧАЕС розглядалися ще альтернативні варіанти, крім того маршруту, за яким сьогодні через Вишгород, через Київське водосховище, але тут маємо великі застереження від Збройних сил України, що досить такий, цей шлях і варіант не є безпечним. Детально зупинились на проблемах з перевезення до Чернігова. Вони почались ще в листопаді минулого року. Крім того, зараз немає жодної наочної інформації про пересування автобусів. Інформація тільки в інтернеті. Обласні міжміські маршрути ми не регулюємо будь-якими своїми рішеннями. Є конкурс, маршрути організовуються за результатами конкурсу. І, мабуть, не відкрию таємниці, що практично всі перевезення міжміські сьогодні здійснюються приватними перевізниками. Не державними, не комунальними, а приватними перевізниками. Міжміські, міжобласні. Регулюється, звісно, що договором за результатами конкурсу, який проводиться або обласна адміністрація, або Мінінфраструктурі. Переписка, якщо вам цікаво, я можу всю вам надати. І щодо того, що чернігівські перевізники не заїжджали на автостанцію, ні АТАС не пускав. Не хотіли просто платити за послуги автостанції. За послуги автостанції. І все. Були пропозиції щодо створення альтернативної міні-автостанції навпроти офісу ЧАЕС. Підбив підсумки цієї частини дискусії почесний мер Славутича Володимир Удовіченко. Згідно бренду, Славутич – місто нових ідей. Перший автовокзал повинен вами розписаний бути. Тарифи всі повинні відпрацьовані, перевірені, визначені. Маршрути всі повинні визначені. Для цього конкурс маршрутів прийнято. Вас влаштовує – проводьте конкурс. Якщо вас не влаштовує – тоді боротьба. Є народний депутат, є обласний депутат, є міський голова. Ніякі листи не працюють, коли до листів не будуть приставлені ноги, прості ноги. І оця мова, і язик. І одного разу вистачає, щоб проїхати в Київ, відкрити і закрити двері так, щоб всі почули, щоб штукатурочка там опала. І тоді зразу на тебе звертають увагу. Зразу. А не звертають ще раз зробити. Отут на площі чорнобильців і Славутич. Комунікації всі є. Інтернети є, сайти працюють, телебачення є. Олександр Олексійович вивчив навіть українську мову, на українській мові вже щебече. І повністю він бере абсолютно нормально по напрямкам, бере свого співрозмовника, і той все розповідає, що, де, коли і як. Користуйтеся цим. Особливо зараз. Зараз треба негайно навести лад, тому що зараз військове становище. Зараз один обласний адміністратор, був генерал Павлюк, зараз знову Кулєба. Все вирішується. Не треба, бо листи, вони довго йдуть, вони тяжко розглядаються, вони пишуться резолюції, там Коля, Ваня, розглянь і все, тоді відповідь, там відповідь пишуть, щоб тільки відкарабкатись від вас. А тут треба чіткі очі в очі, колектив Чорнобильської станції, Чорнобильська атомна електростанція, безпека Європи, безпека світу, безпека України. Об'єкт номер один на сьогоднішній день. На його думку, один із перших варіантів початку вирішення проблем – лист до прем'єр-міністра України. Нагадати, хто тут живе, хто працює на Чорнобильській АЕС, і що вони за цей час пережили і могли мати з урахуванням того, що вони недооцінили цей об'єкт. Все, крапка. Колектив, люди, хочете, щоб вони розбилися із цього містечка? Попробуйте, що буде тоді. Знайдете ви дураків, щоб тут працювали за таку заробітну плату. Поїдуть працювати де завгодно. В Литву, куди завгодно. Францію поїдуть. Зараз Франція – це 70% атомної енергетики. Зараз
вони будуть проходити шлях Славутича, вони будуть виводити блоки з експлуатації. Ми на ціну золота зараз. Розглянули ще декілька варіантів, з першого погляду малоймовірних. Наприклад, закупити паром для перевезення персоналу ЧАЕС, або відновити рух ракет, але попередньо почистивши фарватер. Але само собою це не відбудеться. Винести питання на Кабмін, запит народного депутата Ольги. Формуємо, пишемо дуже коротко. На одній сторінці початок із того, що в нас традиційно з тобою було, колектив Чорнобильської станції. І можна у перспективі розглянути відновлення малої авіації. Це мала авіація. З Юрієм Кириловичем говорили на це. Відновлення аеропорту. Україна повинна розвиватись і не дивитись ні на кого. Сьогодні є унікальна можливість. Сьогодні ресурс з усього світу. Мільярди доларів в Україну йдуть. Мільярди по кишеням, чорта з два, буде Європейський Союз і все стане, як будуть по кишеням розбиратися. Не дамо грабувати далі Україну. Значить, чітко поновлення аеропорту, мала авіація, маленький літачок, дві людини і квиточок 50 доларів. У нас є люди, працівники Чорнобильської станції, які з задоволенням заплатять 50 доларів і за півгодинки будуть у Києві. А на майбутнє засідання громадської ради, яке відбудеться у понеділок, вирішили запросити представників профкому ЧАЕС.